Кожен новий рік – це особливе свято. Поринути в казкову атмосферу допомагає різноманіття ялинкових прикрас. Вибір великий на будь-який смак. Усе залежить від фантазії та фінансових можливостей тернополян. Як розповідають продавці центрального ринку, хтось обирає серед того, що модне, а хтось придумує свої декорації і підбирає для них прикраси. Грошей на це не шкодують. Насамперед модне символом року змією. Іграшки в нас були, вони в вигляді змії і круглі, вже їх розкупили, нема. Це було 13 гривень, 8 гривень, їх вже розкупили, немає. А так, в основному маленькі ходові, 50 копійок, гривня 52 гривні, 2,50. Потім беруть і дзвіночки, і кульки беруть, і хочуть в вигляді звіряток. І зараз дуже модні кулі матові, матового кольору. В основному теж вже розібрали, нема 5 гривень, такі вже більші, менші 2,50. Цього року в моді поєднання на новорічній ялинці двох кольорів – помаранчевого і коричневого. Якщо керуватись модними тенденціями, то новорічних прикрас має бути якомога більше. Традиційні кульки можна доповнювати янголятами, дзвіночками. Біля ялинки кладуть Діда Мороза та Снігуроньку. Вони можуть бути будь-якого розміру. Для вибагливих покупців навіть співають, щоправда, в основному російською мовою. Крім ялинкових, тернополяни купують прикраси на двері та вікна. Гілку живої сосни прикрашають декораціями, чіпляють на двері і різноманітні чобітки, дзвіночки. Вікна прикрашають зображеннями. Новинкою цього року є трафарети, які клеють на скло і засипають штучним снігом. Дзвоники 25 гривень, це йде під сосну, беруть живу. Зараз дуже люди хочуть, щоб було натурально така. Є отакі, бачите, вони, навіть якщо двері рухаються, вони трохи калатають, такі гарні. 25 гривень, там гілочку сосни і маєте собі гарний. Немалий попит і на новорічні гірлянди. Метр пишної гірлянди вартує в середньому 15-20 гривень. Червоний колір з білими краєчками. Цього року найбільше беруть. Діти обов'язково зрадіють солодкій ялинці. Можна прикрасити її цукерками, яблуками та мандаринами. І не забудьте, що решта прикрас у домі повинні гармоніювати з новорічною красунею.